На Росії відбувалися вибори минулими вихідними. Те, що Путіна замінять на Путіна, ми з вами не сумнівалися і навіть не сподівалися на чорного лебедя, білу гарячку чи червоних від потуг псевдоопозиціонерів. Ніяка пташка не прилетіла, ніхто на Росії з важливих не вмер. Псевдоопозиція навіть зробила все для того, аби Путін себе добре почував під час виборів. Словом, Росія така Росія, але ми це з вами детальніше оглянемо. Зробила для вас підбірку росіянців, які живуть у цивілізованому світі і голосують за Путіна, тому що он президент як надо. Ну і ще сотня інших аргументів, голів у виборців диктатора. От, наприклад, Молдова. Вы поддерживаете то, что происходит в России? А что происходит в России? Ну, например, что Россия атаковала Украину. Как Это вы смотрите? так считаете, что она так атаковала? Я не считаю. Это происходит прямо сейчас. Ну, слово Уже вы, 2 года. слово вы подобрали не совсем правильно. Атаковала. А как? Как правильно? Наводить порядок пришла в Украину. Вы так думаете? Да, я так думаю. А это нормально убивать людей? Это означает наводить порядок? Да, наводить порядок. Точка. Ларивидери. А здесь тоже собираетесь наводить порядок? Мне уже поздно наводить здесь порядок. Мне 71 год. Так цій жіночці пізно і політику коментувати, здається, але це точно не через вік, а через інші, так би мовити, аспекти битія. Далі йдемо. Жінка, яка корінна львов'янка, прийшла голосувати у Лондоні. Скажите, Почему вы против человека? почему против Путина? А можно Потому я- что он убийца. А я Он слушаю. убийца, можно я объясню? террорист, Можно я объясню? военный. Можно я объясню? Хорошо, Объясните. окей, хорошо, можно я объясню? Объясните. Я родилась во Львове. 20 лет прожила во Львове. Так. И начиная с 91 года я видела от садового мэра города, когда началась... Он вот прекрасный эта... город. Стоп. Когда началась Прекрасный вот эта мэр. антироссийская пропаганда. Я скажу честно, если бы не выдержка российского менталитета и были бы деньги, уже в 91-м надо было стрелять нацистов. Закрыли школы. Давайте, закрыли школы во Львове. Я же была там все время. Не пускали людей на памятник свободы где, да? Вечному огню. Убрали все русские книги. Пошла ненависть к России. Когда убрали русские книги? В 14 Никогда не убрали. Я там спорим. Я подписал, 93-й. я подписал несколько тысяч русских книг. Вот львовяне, вот эти вот бендеровцы, еще в 1991 году. По-перше, мер Львова Андрій Садовий очолив місто в 2006-му. По-друге, ніхто, на жаль, російські книжки у 1993 році не забороняв. Найчастіше це траплялося саме після 2022-го, уже після початку повномасштабного вторгнення. Ця представниця російського біологічного виду, така львів'янка, як я, космонавтка, ну але нехай. Чи ми здивовані їхніми наративами? Ні. Чи ми злі на цю маячню? Так, неймовірно. І конвертувати її можна в донати на українські сили оборони. Отут десь залишу вам зараз рецепт засобу для розслаблення. Можна перетворювати лють на цих кровожерливих людоїдів у смерть для ворогів і безпеку для наших бійців. А ми з вами, допоки ви донатите, переходимо далі. Цирки і дамбілі бамбас в Іспанії. Нельзя? Иди отсюда, вас своей комнате! Иди отсюда! Идите в свою комнату! Нет войне! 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 Думали, це все? Ні. У мене для вас ще є Естонія. Я голосовала за Путина. За Путина? Да. А почему за Путина? А почему вас так это удивляет? Ну, не знаю, он сидит у власти 25 лет, больше, чем Брежнев, не надоел? Нет.
Человека вообще-то судят по его делам. Вы вообще были в России 25 лет назад и вот в настоящее В время? России 25 Да? лет назад, да? Да. И я- давно там были последний раз? И я была в России 25 лет назад, и 3 года назад. И вы знаете, Хорошо, тогда такой момент. В 22 году Россия начала войну. Вы это знаете. знаю. Эту войну, в общем-то, продолжает Владимир Путин. Ну, вы знаете, вот эта тема про войну, я считаю, что она очень провокационная. Ну, простой Людям вопрос. задавать. Голосуя за Путина, вы разве не голосуете за войну? Вот это очень провокационный вопрос. А как вы считаете? Котлеты отдельно, мухи отдельно. Нідерланди у нас далі по курсу. Почему сегодня вы пришли голосовать за Владимира Путина, я правильно понимаю? Да, правильно. Я за... Почему? Почему? Потому что я за нашу Россию, потому что у нас, я верю в то, что он тот, который выведет нашу страну из этой ситуации, куда мы в международной политике сейчас оказались. А вы давно были в России? Я была в России где-то в 2008 году. То есть последний раз вы были в России в 2008 году? Ой, извините, обманула. 1998. В 1998 году. А почему эта женщина сидить в Нідерландах? Як за Путіна так гарно все, мабуть, треба з цивілізованого світу повертатися на болота. До речі, єдину нормальну акцію протесту провів українець під російським посольством у Нідерландах. Він пропонував бліни слапати росіянам. І ті, звісно ж, охоче пристали на акцію, яка, мабуть, нагадувала їм про рідну Росіюшку. Спасибо, что проголосовали. Может, блин, с лопаты? Бесплатно? Да, пожалуйста, берите. Спасибо, что проголосовали. Может, блин, с лопаты? Да, берите. Ну, один только. Один в руку. Всем хватило? Спасибо. Масленица? Да. Ну і вишенька на торті – це дії російської опозиції. Замість того, аби закликати не йти на ці вибори, які все одно відомі заздалегідь, вони своїх прихильників чекали на дільницях в полдень. У чому полягає суть цієї акції, досі не зрозуміло. Я нагадаю, що псевдоопозиційні політики закликали росіян прийти і проголосувати в полдень. Розумієте, так? Не вийти на протест, не ігнорувати вибори, щоб показати, немає такої явки, як намальованих голосів. Ні. Вони закликали прийти і проголосувати просто не за Путіна і в обід. Все. Ця акція справді стала корисною. Тільки для Владимира Путіна він навіть похвалив росіян, які називають себе лібералами. Владимир Путін заявив, що заклики опозиції прийти на виборчі дільниці під час акції «Полудень проти Путіна» гідні похвали. Як мені доповіли, заклики були прийти голосувати саме опівдні. І це мало бути проявом опозиційності. Ну що ж, якщо йшли заклики прийти голосувати, то за це, як я в таких випадках говорю, за це похвалю. Сказав він на прес-конференції за підсумками виборів президента РФ. Він додав, що сам також виступав із закликами приходити на голосування. Він не агітував за свою кандидатуру. Якщо опозиція вважала, що треба прийти та проголосувати, немає значення за кого, але прийти та проголосувати – це вже добре, молодці. Наскільки я розумію, жодного ефекту це й не мало насправді особливо, додав Путін. Опозиція на Росії, як бачимо, до одного місця, і це місце точно не з тих, яким варто пишатися.